Програма виставки передбачає показ туристичної привабливості Тернопільщини, регіонів України і зарубіжжя, круглі столи, конференції, презентаційні семінари. Вигода для краю з цієї події є, запевняють організатори. Чи все-таки такі виставки, що здають? Дають. Якщо ми попередні роки мали дві-три області, минулого року було 5 областей, то цього разу більше 12 областей. Тих до 10 областей беруть участь, до 10 областей беруть участь, тобто будуть виставляти свою туристичну продукцію. А інші області просто будуть як делегації і будуть брати участь в інфотурі. Тому ми вже бачимо і спостерігаємо, що вплив іде. Вони будуть платити всього-навсього організаційні внески. Це не буде оплата нам, це оплата йде, зразу кажу, на підприємство «Студія друку», де свого роду будуть, ми зараз виготовляємо каталоги. От ви знаєте, що бюджету ми не маємо, в нас біда в цьому напрямку. Туристична виставка працюватиме «Просто неба» у парку імені Тараса Шевченка. Там розташують свої рідні містечка туристичної привабливості, народної творчості, сервісного обслуговування, народних ремесел. Можливостей для туристичного розвитку міста і області чимало, кажуть організатори, але існують стримуючі фактори, які не завжди сприяють, щоб туристи приїжджали на Тернопільщину вдруге. Одне з найбільших обмежень – стан доріг. Буквально ми сьогодні мали з міським головою зустріч. Вже протягом 3 тижнів казначейство не пропускає гроші на ремонт доріг. Це не тема нашої розмови сьогоднішньої, але нічого. Звичайно, що враження будуть, але, на жаль, ми не винні в цьому плані. Що зробити? Асфальтові заводи не відпускають асфальт без грошей. Але попри те, на Тернопільщині збільшився наплив іноземних туристів. Якщо в нас колись подавали 60 іноземних туристів, 80 протягом року, то зараз ми бачимо більше 500, більше 600. Але це ми не беремо, що це є статистика достовірна, але фактично ми вже бачимо, що навіть туристичні фірми почали більше нам подавати. Подружилися з Батумі, до нас їдуть також навіть. Ми часто зустрічають наших представників з мерії, які з Батумі, які просто залишаються. У нас минулого разу, коли нас було, вони приїжджали на 4 дні офіційно, в нас і все одно ще залишилося на 10 днів просто побути у місті Тернополі. Тобто вони без нас захотіли просто відпочити. І зараз скажу, що вони отримали, знайшли в Тернополі стільки друзів, що вони вже не живуть в готелях, а живуть просто в приватних оселях. І от приклад, що ми їх навіть не можемо облікувати як туристів. П'яту західноукраїнську туристичну виставку-фестиваль відвідає делегація Польсько-Української туристичної палати, а також представники інших країн. Крім того, в нас буде делегація з Придністровської Молдавської республіки, будуть представники іспанського турбізнесу, власне, за рахунок зв'язків з товариством «Україна-Іспанія». Є зацікавлення, що тішить, є зацікавлення Словаччини, Італії, Португалії, Австрії. Вони не готові ще, скажімо, цього разу сформувати делегації, але я думаю, що діалог вже розпочався і ми будемо спільно працювати в цьому напрямку, бо, власне, щоб Тернопілля відкривати світові. У туристичній виставці візьмуть участь навчальні заклади, демонструватимуть майстер-класи декоративного мистецтва і моделювання етнічного одягу. Студенти з Нігерії представлятимуть відвідувачам екзотичну кухню. Хто надає перевагу традиційним стравам, зможе відвідати кухню районів. У маленьких віддалених селах Тернопільщини активно впроваджують нові соціальні ініціативи президента. Учора в селі Малий Глибочок з Бараського району, де проживає 16 дітей, відкрили дитячий ігровий майданчик. На святі у сільської малечі побували наші кореспонденти. Невеличке село Малий Глибочок на Збаращині розквітло дитячими посмішками. Для сільських малюків спорудили оцей сучасний ігровий майданчик. Радіють новинці усі сільчани. Найбільша втіха для дівчаток та хлопчиків. Вони ще до відкриття встигли покататися на ковзанці, випробувати яскраві качелі, гойдалки. Та малі глибочани не говіркі. Батьки, бабусі, дідусі за них розповідають. Ми дуже довольні, що зробили нам майданчик для дітей, щоб де гратися. Дякуємо владі, що подбала про те. Це дуже необхідна річ для нашого невеличкого мальовничого села. Це дає можливість нашим дітям бачити, що для них робиться щось, старається, і досягати їм якихось вершин, і
в майбутньому стремиться до чогось кращого. То внуки наші от приїхали, приїжджають часто до нас. Та граються, тут берег, тут у нас природа, дуже люблять, часто приїжджають до нас. У цьому селі немає ні садочка, ні школи. Діти навчаються у сусідніх селах. Сільський голова Ігор Воркун каже, що встановити ігровий майданчик вдалося за кошти з місцевого бюджету і спонсорської допомоги. Тут живуть дуже прекрасні люди, 30 дворів, всього-навсього 70 жителів, в основному перестаріле населення, але налічується зараз 16 дітей, але із настанням літніх канікул тут буде їх значно більше, до 25 дітей. І вчора вже буквально під кінець на нашого завершення цих робіт вже їх було більше 20 тут дітей, вже всі вони позбігалися сюди. За словами голови Збаразької райдержадміністрації Івана Демчишина, в районі 54 спортивні майданчики перебувають у занедбаному стані. За півтори місяці влада обіцяє їх відновити, але без допомоги громад не обійтися. Десь це може зробити швидше, десь це потребує коштів, десь може, я вам скажу, десь і може активності самої громади, тому що не завжди так за особистою ініціативою можна підняти громаду, тому що люди десь в деяких селах можуть чуть-чуть десь пасивіше до цього відноситься. Але це буде таким живим прикладом для громад більших населених пунктів. Я думаю, що на протязі 2020 року ми в кожному населеному пункті, і в малих населених пунктах, і в великих, і плануємо в місті Збаражі такі заходи ми проведемо і звичайно до території населеного пункту за таким об'ємом дозбудовані і дитячі майданчики, і спортивні майданчики. Минулими вихідними театральний майдан Тернополя зацвів вишиванками. В обласному центрі проходив 6-й фестиваль «Цвіт вишиванки». Цьогоріч він присвячений дитячому українському строю. Також на ньому започаткували рушник єдності, який планують вишити майстри з усіх областей України та українці з діаспори. 6-й всеукраїнський фестиваль національної вишивки «Цвіт вишиванки» у Тернополі пройшов не так гучно, як у попередні роки. Немасовість фестивалю його організатори пояснюють тим, що схожі дійства проходили у Львові, Івано-Франківську, і переконують, що тут представлена лише ручна українська вишивка. Ми сьогодні не бачимо китайську ширпотребу, тут нема гуцулів, я хоч до них з повагою ставлюся. Тут сьогодні ви бачите вишивку, ви йдете і бачите чисто ручну роботу. Вишивка, яка сьогодні має бути серед українства. У фестивалі взяли участь майстри з Донецька, Львова, Хмельницького, Івано-Франківська. Усі кажуть, що ніде так не цінять вишивку, як у Тернополі. В Тернополі так само перевагу надають місцевим, тобто таким борщівські сорочки дуже гарно продаються. Такі якісь сучасні стилізовані сорочки, є вже сучасний крій, сучасний такий старовинні мотиви в сучасному крою такого плану. За ці дні купляють, цікавляться сорочками, чи не дуже? Цікавляться люди сорочками, людям подобається, люди купляють. Так, в Тернополі найбільше люблять вишиванку, поважають і цінують. Найбільше цінують, скажу так. У неділю нагороджували переможців дитячої вишивки та дитячого костюма. Серед відзначених – навіть діти однорічного віку. Ми десь поставили такий бар'єр від 3 років. Десь 5 чи 6 дітей було від року. Якщо ви бачили, ми хочемо після того зробити загальну знімку коло Шевченка, щоб ті діти і на першій сторінку журналу, який вийде другий рік, щоб ті діти були увіковічені. На свято прийшла 5-річна Христина Дегтяренко з батьками. Її мама каже, що дівчинка любить вдягати вишиванку, яку в їхній сім'ї передають з покоління в покоління. Мама моя вишивала, я вишивала. Ще коли не було сім'ї, вишивалася в іншому, трошки пробує часу. Але хоче, дитина хоче вишивати. Перші хрестики, перші рисочки робить. Завершальним акордом фестивалю стало створення рушника єдності, який вишиватимуть майстри з усіх областей України, а згодом і представники діаспори. Його довжина 15 метрів, ширина 60 сантиметрів. В першу чергу буде вишивати Тернопіль, потім я дам Франківськ, Чернівці, потім по черзі йде в нас Донецьк, потім я даю на діаспору, щоб ми на 7-му фестивалі мали хоч 10
вишиву, як з однієї сторони, так і з другої сторони. Відтепер ті, хто мають посвідчення водія, але хочуть підвищити майстерність керування автомобілем, можуть навчитися у центрі контраварійного водіння «Титан», який відкрили учора в Тернополі. Я маю права і категорії, і маю БЦ. Категорії вмію їздити, тобто це деколи зараз є різниця, чи є права, чи вмію водити. От, але цікаво, що все ж таки екстремальне вождіння, тобто всякі заноси тому поділа. Знаю, що відкривається школу в Тернополі. Сам маю права, але хочу більше навики мати аварійного водіння цього всього. Бо зараз багато прав купляють і ситуації, і дороги погані, як в всіх ситуаціях, як краще зреагувати. Контраварійне водіння – це контрольоване керування автомобілем в аварійних ситуаціях. Відкриваючи центр «Титан» у Тернополі, її керівники вивчали попит на ринку автопослуг і ризики, які є на дорогах. Проведено дослідження на ринку Тернополя і було встановлено, що є дуже багато людей, які, на жаль, закінчуючи школу, проходять тільки автошколу, проходять тільки базовий курс навчання, отримують права, але все ж таки покращувати майстерність не мають змоги, їм завжди обіцяють чоловіки. Вони, як правило, не мають часу. І от є ми, які будемо брати на себе цю відповідальність, будемо навчати особливо жінок. Є в нас створені групи «Леді», називається. У нас всі автомобілі обладнані додатковими педалями для того, щоб навчати всіх людей і всіх тернополян. Навчання у центрі контраварійного водіння проводитиметься за програмою «Безпека». Це для водіїв, які мають посвідчення, але у них відсутні практичні навички водіння авто. Ця програма включає в себе обов'язково спочатку теорію, щоб людина розуміла відповідальність за неграмотне користування автомобілем. От. І також йде тестування на рівень знань правил дорожнього руху, це важливо, інакше людина не сяде за кермо. Після цього, якщо ми бачимо, що вона готова сідати за кермо, виїжджати в місто, ми це робимо. Перед тим, як виїжджати в місто, людина повинна злитися в єдине з своїм автомобілем. Вона повинна його відчувати. Як казав один чоловік, що ноги мають закінчуватися не на педалях, а на дорозі. От. І поки людина не привикне до свого автомобіля, не відчує його можливості і свої можливості, вона в місто не вийде. Проходячи курс програми «Майстерність», водії отримують знання, які не надають у звичайних автошколах. Зокрема, навчають, як діяти у критичних ситуаціях на дорозі. Потрібно мати навики, які доведені до рефлекторного рівня. Для цього є закритий майданчик, де ми вчимося це робити за допомогою різних вправ. Для того, щоб оволодіти навичками контраварійного керування автомобілем, у новоствореному центрі «Титан» є сучасна навчальна база, новий автопарк, який складається з понад десятка авто. Наш центр контраварійної підготовки – це не є звичайна автошкола, де вчаться на права. Ми навчаємо людей, які вже пройшли таку підготовку, вони мають посвідчення водія, але почуваються невпевнено і хочуть керувати майстерно автомобілем. То ми з радістю таким людям допоможемо. Від сьогоднішнього дня всі жителі нашого міста можуть покращувати майстерність водіння автомобілем, вивчати основи безпеки дорожнього руху у центрі контраварійного водіння «Титан». Отож, якщо ви хочете бути впевнені за кермом автомобіля, а також осягнути мистецтво у його управлінні, звертайтеся у центр контраварійної підготовки «Титан», що на вулиці Руська, 17. На цьому у мене все. Світлого, сонячного настрою бажає вам канал ТТБ. Будьте разом з нами і побачимось у наступних інформаційних випусках.